Щоранку біля приватних медичних центрів на рентген збирається чимала кількість людей. Не на камеру мукачівці розповідають. Поліклініці направлення їм не видають. Чи то місць нема, чи то без причини не знають. Отже, змушені вдаватися до платної медицини. Сьогодні зранку прочитала в інтернеті, що на сьогодні біля 10 тисяч, 9 тисяч з половиною захворіло. Так? Як можна бути без депресії, коли кожен день така інформація в інтернеті, скільки померло, скільки захворіло. Бо вчора в Словаччині написали, що зробили десь 5 мільйонам і тільки 1% хворих. От якби у нас так зробили, то ми б знали і статистику, і чи роблять у нас на ковід. А так ми не знаємо, чи роблять. Ну, як Словакія тепер зробила в Словаччині, всіх тестують. Я думаю, вихід один також всіх протестувати, всіх, хто хворий, нехай залишається вдома, щоб якось соціально забезпечити всім захист і все. Лікарі не на камеру кажуть, що причина чергам – безпричинна паніка. Адже кожного дня до них надходять прохання від пацієнтів про направлення їх на рентген або на безкоштовний ПЛР-тест безпідставно. Також запевняють, направлення пацієнтам видають, проте лише тоді, коли дійсно бачать у цьому потребу. Тим часом люди кажуть, при такій статистиці поширення коронавірусної хвороби неможливо в паніку не впадати. Також додають, нам варто брати приклад від словацьких сусідів, які протестували безкоштовно майже половину свого населення.